Запитання від Джорджа з Мальти, правила ЄС щодо авторських прав, приводять у відповідність до цифрової ери. Це нагоду уточнити, що мають право робити із захищеним авторським правом цифровим матеріалом. Скажімо, чи можна перепродавати свої електронні книги? На відміну від традиційних книг, споживачі не можуть перепродавати або передавати електронні книги. Це тому, що європейське законодавство розрізняє традиційні товари і цифровий матеріал. Чи можна робити резервні копії своїх дисків? Можливості створення резервних копій або відеоігор часто обмежуються застосуванням так званих технічних заходів захисту. На даний час споживачі не мають права робити копії, незважаючи на те, що вони платять за цю можливість у вигляді приватних зборів. In the Чи можна використовувати відеоігрові консолі як комп'ютер, встановивши операційну систему. Дад квещонсвулвідефайн індесол лайсенс. Це визначає ліцензія. деякі виробники обмежують можливість встановлювати операційну систему, яка відрізняється від їхньої. більше того, деякі з них навіть можуть видаляти невластиву ігрові консолі операційну систему. Чи можна завантажити ремікс пісні на соціальну платформу для обміну на сайті зі своїми друзями. You can upload... Дійсно, можна завантажувати ремікс пісті або відео у соціальні мережі або на відеоплатформі. Проблема у тому, що це може бути заблоковано або навіть вилучено саме через авторські права. Поки що споживачі є найменш захищеними, коли йдеться про творчий доробок на основі того, що захищається авторським правом. Поставити запитання можна на сайті Euronews.